У Вінниці відбулось виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Голова комітету Тетяна Бахтеєва, народні депутати України, керманичі міста та області, а також представники медичних закладів та громадських організацій обговорювали процес реформування медицини на Вінниччині. Згідно даних Міністерства охорони здоров'я, область у 2010 році була на 19-му місці за рівнем розвитку медичної галузі, тоді як у 2009-му область була в п'ятірці кращих. Про проблеми медицини знає Вадим Потатуєв. Вінниччина – одна з трьох пілотних областей, де здійснюється реформування медичної галузі. Як проходить підготовка до цього експерименту та які його перспективи, обговорювали на виїзному засіданні Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. За словами голови комітету Тетяни Бахтєєвої, у минулому році область займала 19-те місце за станом розвитку медичної галузі, тоді як у 2009-му Вінниччина була в п'ятірці кращих. За багатьма показниками область сьогодні взагалі займає останні місця. 27-е место по удельному весу выездов скорой медицинской помощи к больным с хроническими заболеваниями. Это ужасный показатель, это ужасная характеристика плохой организации работы. 26-е место по показателю своевременности проведения первичного вакцинального комплекса детям до 1 года. 25-е место по охвату ультразвуковым скринингом беременных і післяопераційної летальності. Губернатор Микола Джига переконаний, аби реформування медичної галузі дало очікувані результати, держава повинна передбачити відповідне фінансування. Сьогодні головні проблеми галузі пов'язані саме з нестачею коштів. На Вінниччині найбільш розгалужена система охорони здоров'я в Україні, більше 1200 медичних закладів. Як результат, велике навантаження на бюджет. На останній сесії обласної ради фінансування галузі охорони здоров'я було збільшено на 8 мільйонів гривень. Навіть враховуючи це, сума складає лише 40% від потреб галузі. Губернатор бачить вирішення цієї проблеми у залученні спонсорських коштів. Сьогодні ніякий бюджет абсолютно не витримає нагрузки на ті потреби, які сьогодні треба на медицину. Я вже не говорю про інші програми. І треба в проєкті закону, який сьогодні працюється про наш пілотний проєкт, в проєкті закону треба знайти місце і якимось чином сформулювати, що необхідно дозволити лікарняним закладам залучати в законному порядку спонсорську допомогу. Столичні гості оцінку роботи медичних працівників Вінниччини не давали. Відзначали, на це впливає чимало факторів, тож судити, не врахувавши їх всі, важко. А от пропозиції щодо реформування системи охорони здоров'я представники Комітету Верховної Ради пообіцяли врахувати. Подібні виїзні засідання ще проведуть в Дніпропетровській та Донецькій областях.